вже у ході другого саміту у серпні, але 2022 року, майже всі наші партнери говорили про те, що результатом цієї війни має бути звільнення всіх окупованих територій України, відновлення суверенітету української держави над всіма її землями, і питання особу звільнення Криму не визначалося лише в ході переговорів, навпаки, в своїх виступах глави держав, президенти чи прем'єр-міністри, глави національних делегацій говорили про можливість і військового звільнення. Вторая причина применения этого оружия – это угроза существованию российского государства, если против России применяются даже обычные средства вооружения. Но под угрозу ставится само существование России как государства.